насправді почалося повітряна тривога буквально вже із вечора, і росіяни, як завжди, запустили шахеди та і навіть трохи ракет. З'явилася навіть ввечері інформація про те, що злетіли декілька ТУ. Ось нагадаємо, що вчора упродовж цілого дня так було 4, здається, взліти Міга, і от навіть були атака кінжалами по Стара Костянтинову у Хмельницькій області, але деталі цієї атаки точно не повідомляли, звичайно, через інформаційну тишу. Тим не менше, ввечері росіяни не заспокоїлися і продовжували атакувати Україну. Станом на цей момент ще немає статистики від повітряних сил, що вдалося збити, скільки було шахедів, які летіли ракети і куди, але вже надходить інформація від місцевих ОВА із наслідками того, яка була ця ніч, і от де росіяни конкретно атакували. Перш за все, було дуже гучно цієї ночі на Одещині, на Запоріжжі, а також у Дніпрі. От, наприклад, те, що стосується, скажімо, спочатку за Дніпро. Сергій Лисак, голова ОВА, написав, що після опівночі російська армія завдала ракетного удару по самому місту Дніпру. Є руйнування на території промислового об'єкту. Виникла пожежа, яку рятувальники загасили. На щастя, люди не постраждали. Також Лисак нагадав, що було неспокійно вночі на Нікопольщині. Ворог бив по самому Нікополю і по Марганецькій громаді. Застосував, знову ж таки, дрон камікадзе та важку артилерію. Бачимо так, що є понівечена інфраструктура, але, на щастя, знову ж таки, загиблих і поранених немає. Тож це було те, що відбувалося саме на Дніпропетровщині, у самому Дніпрі цієї ночі. Бачимо, що було неспокійно, і все ж таки ракетний удар таки припав і на це місце, є таке руйнування. Але чи не, напевно, не найгучніше було цієї ночі саме на Одещині? І от з'явилася спочатку інформація на ніч, так, що чути вибухи саме в Ізмаїлі. І от повітряні сили дійсно писали про те, що там є атака безпілотників. Тоді вже після опівночі в Одесі пролунали вибухи. І от уже над ранок з'явилася інформація офіційна від ОВА про те, що дійсно ворог вдався до масштабного терору Ізмаїлу. Росіяни запустили ударні безпілотники по півдню. Робота тривала довго, була напруженою, але, на жаль, внаслідок цієї атаки загинули 3 людини, 2 жінки 1934 та 1955 років народження, а також 73-літній чоловік. Окрім того, внаслідок цієї атаки постраждало 11 людей, і серед них є навіть одна дитина. Додають увагу, що дійсно є пошкодження, наприклад, приватні багатоквартирні будинки, надвірні споруди, будівлі, автівки. Внаслідок атаки спалахнуло декілька пожеж, їх всіх оперативно ліквідували наші вогнеборці. Правоохоронці зараз фіксують усі наслідки цієї атаки, але бачимо, що було дуже неспокійно, дуже гучно на Одещині, в Ізмаїлі, і, на жаль, маємо навіть загиблих, нагадаю, троє людей загинуло цієї ночі внаслідок російської атаки, і постраждало загалом ще 11, і серед них є навіть дитина. І от така от інформація стосовно Одещини, те, що відбувалося цієї ночі там, але, знову ж таки, продовжимо, тому що не тільки Одещина, не тільки Дніпро, але також маємо такі новини також із Херсонщини, і маємо трохи новин із Харкова, де також було цієї ночі доволі таки гучно. Що стосується Херсонщини, регіон, місто Херсон, який обстрілюють щодня росіяни, абсолютно кожнісінького дня. І от вчора також з'явилася інформація, що надвечір росіяни відкрили вогонь по селищу Томина Балка Херсонської області. І Олександр Прокудін в телеграмі написав про те, що, на жаль, навіть є загибла внаслідок цієї атаки. Вдарили вогнем, зазнали, що не менше 6 ударів з реактивної артилерії. Потрапили росіяни в господарську споруду, там спалахнула пожежа, і от на місці влучання знайшли загиблу жінку. Вона 1967 року народження, і окрім того, дістав поранення її чоловік, йому 62 роки. Отак от було от вчора на Херсонщині, доволі таки гучно, дуже, знову ж таки, росіяни тероризують саме цей регіон. Ну і також, звісно, що Харків. Щодня, знову ж таки, абсолютно аналогічна ситуація. Росіяни скидають і каби просто на місто, і обстрілюють прифронтові регіони. І от вчора, зокрема, під вечір завдали росіяни удару керованою авіаційною бомбою просто по приватному сектору міста. Про це повідомляв і офіційно голова Харківської ОВА, також і Харківська обласна прокуратура. Сталося це потрапляння кабу в приватний житловий будинок. Була різна інформація про постраждалих. Спершу повідомляли про 3, потім казали, що було їх трохи більше. І от вже станом на вечір відомо точно за даними МВС, що внаслідок цього удару кабом постраждало 5 людей –
Один з кабів влучив на територію приватного сектору в Київському районі. Пошкоджені два житлові будівлі та господарська споруда, спалахнула пожежа. Також зафіксоване було влучання в лісосмузі, де горіла лісова підстилка. І от внаслідок всіх цих атак постраждало п'ятеро людей. Це, зокрема, наприклад, дві жінки. У них були такі численні порізи склом. Також постраждав чоловік, у нього була гостра реакція на стрес, але оперативно медики надали допомогу всім постраждалим. І от сподіваємося, що станом на ранок вже значно краще себе почувають харків'яни, які постраждали від цього жахливого, знову ж таки, удару росіян кабом просто по місту, по центральній, одній з центральних частин, кабом просто по приватному сектору. Тож, такий був вечір, така була ніч для українців. Знову ж таки, неспокійно, знову ж таки, росіяни використовували дуже різні види озброєння. Все, чи мають, тим і б'ють. І от сподіваємося, що найближчим часом з'явиться вже статистика від повітряних сил. І от будемо бачити, що вдалося знешкодити нашим повітряникам цієї ночі. Мають росіяни менше, ніж в них було, оскільки знищено було за останні тижні, як ми знаємо, три великі арсенали із ракетним і артилерійським озброєнням, з боєприпасами, і українські безпілотники продовжують летіти у бік Росії, атакувати різноманітні там об'єкти. Нам відомо станом на сьогоднішній ранок, що цієї ночі знову ж такі атаки були здійснені по Ростовській і Білгородській областях. От, як повідомляє російське так зване Міністерство оборони, їхні три дрони, три безпілотники, вони над Білгородською областю знищили і шість над Ростовською. І водночас губернатор Ростовської області пише про сім безпілотників, які були нібито знешкоджені над Ростовською областю, тому тут арифметика не сходиться в місцевої влади і в Міноборони Росії. І ми бачимо, власне, кадри з Ростовської області, там поблизу лінії електропередач високовольтної загоряння відбулося у полях трави, це нібито результат збиття дрона безпілотника, от біля тих опор ЛЕП, як ми бачимо, горять поля. Ну, тут справді не посперечаєшся із формулюванням, що відбулося загоряння сухої трави у полях у Ростовській області, так воно і є. Чи є якісь влучання, чи є якісь удари, звичайно, що місцева влада не доповідає. Вони кажуть, що все збито. Натаковано було мікрорайон Новошахтинська, Нова Соколовка у 5 хвилинах від їзди від Новошахтинського НПЗ. Тому можемо припустити собі, що саме цей НПЗ і був ціллю, метою удару безпілотників саме по Ростовщині. Ну, але це лише припущення, чи вцілів цей НПЗ, по ньому прилітало неодноразово раніше. Це питання відкрите наразі, оскільки даних об'єктивного контролю звідти немає. Ну, але от такі загальні дані станом на ранок стосовно польотів наших дронів над Росією. Ну і, звичайно, що великою темою сьогоднішнього дня і взагалі цього тижня є ситуація навколо Вугледара. От проект Deep State, аналітичний, картографічний проект, вийшов із своїми коментарями і висновками стосовно того, що біля Вугледара відбувається. От, зокрема, у телеефірі українських медіа Руслан Микула, співзасновник цього аналітичного проекту, повідомив, що за даними Deep State, втрата Вугледара є питанням кількох днів або тижнів, оскільки утримувати місто зараз надзвичайно складно. Росіяни просуваються із двох флангів, з обох флангів у бік міста, загрожуючи перерізати ключові дороги, які виходять з міста на північ і дозволяють проводити резервні зміни, так, ротацію, підсилення наших військових підрозділів у Вугледарі. Там головним чином оборону саме у Вугледарі тримає 72-га бригада чорних запорожців, окрема механізована 72-га бригада. І триває ця оборона за участі здійснена 72-ю бригадою вже фактично понад півтора роки. Тобто це дуже тривалий період. Ясно, що за цей час підрозділи згаданої бригади зникровлені значною мірою, виснажені боями постійними. Попри це, 72-га бригада за весь час оборони Вугледара зуміла декілька разів завдати величезних втрат російським наступаючим підрозділам, зокрема 155-й бригаді Тихоокеанського флоту російської морської піхоти та іншим, які намагалися взяти, штурмувати Вугледар з різних напрямків, і лобові там атаки були, і
звичайно, що своє завдання, свою місію 72-га бригада виконала більше як на 100%, абсолютно, утримуючи Вугледар як фортецю на Донбасі, на Донеччині, як наш опорний такий важливий пункт і вузол оборони. Дуже тривалий час. Це дало можливість, звичайно, що і на інших ділянках фронту ситуацію стабілізувати, покращити і тримати оборону там. Зараз же ситуація біля Вугледара справді погіршується. Росіяни стягнули туди ще більше додаткових резервів. Накати, механізовані штурми на Вугледар, вони досягли абсолютно неймовірних масштабів. І, звичайно, що співвідношення сил є таким, що утримувати Вугледар зараз дуже-дуже складно. Ворог переважає у живій силі, в штурмових діях у 5 разів. На багатьох ділянках дуже багато техніки їде на Вугледар, і ми бачимо, що Вугледар обстрілюють постійно артилерію, накривають кабами, працює ворожа авіація, а там вона працює майже безкарно, скажімо так, перевага у повітрі ворога у цій частині фронту є доволі таки значною. Ну і ми бачимо, наскільки місто понищене, понівечене цими обстрілами. Там ще залишається приблизно 100 мирних мешканців, що цікаво, які відмовляються з Вугледара виходити, попри те, що жити там фактично неможливо. Ну і зараз, як коментують аналітики Deep State ситуацію, зрізати клешні потрібно російської армії з флангів, аби Вугледар міг оборонятися далі. Однак наразі, враховуючи ті ресурси, резерви і засоби, які є по всьому фронту, зробити це буде нереально. І враховуючи загалом ситуацію, яка в нас є по всьому фронту, утримати Вугледар тривалий час буде фактично неможливо, нереально. Тому відхід наших військ звідти – це питання найближчого часу. Ну, наразі українські військові тримають оборону біля ріки Кашлагач, там від Причистівки і Павлівки росіяни наступають, обороняючи дорогу з Вугледара на Богоявленку, яка є ключовою в цьому районі. Ну і також тримають оборону біля Водяного. Це на північний схід від Вугледара. Звідти теж намагаються тиснути росіяни. Ну і вчора 72-га бригада, якраз бригада, яка тримає оборону у Вугледарі, опублікувала свій коментар з приводу того, що у Вугледарі відбувається. І військовий, який з'являється на цьому відео, військовий 72-ї бригади, якраз розвіює усі сумніви і припущення про те, що Вугледар наші війська покинули, заявляючи, що оборона міста триває. Можемо послухати пряму мову від наших військових. Ми бійці 72-ї окремої механізованої бригади. Хочу розвіяти всі сумніви і думку псевдоекспертів про те, що 72-га бригада вийшла з міста Вугледар. Наразі, попри важкі штурми і важкі обставини, ми на місці. Сьогодні, 26.09.2024 року, слава Україні! Отже, відео було записано 26 вересня, учора, і якраз військовий 72-ї бригади Чорних Запорожців повідомляє про те, що оборона міста триває, і підрозділи 72-ї бригади, попри надзвичайно складні обставини, умови, продовжують місто обороняти, тримати позиції. Ми бачимо, є одна така версія експертів, що там відбувається, є те, що кажуть військові. Ми ж, звичайно, будемо чекати офіційних повідомлень про розвиток подій навколо Вугледара. Наразі фіксуємо те, що оборона цього району продовжується. Тим часом росіяни вчора здійснили доволі таки помітну, не можна сказати безпрецедентну, але надзвичайно зухвалу атаку кинджалами по Хмельницькій області, по району Старокостянтинова. В принципі, удари по цьому району підтвердила і місцева влада, і повітряні сили України, але, власне, пишуть, що інформація щодо місць прильотів чи уражень не є публічною. Росіяни запустили за короткий час, вчора з 10 по 11 годину дня, в ранковий час, 3 аеробалістичних ракети Х-47М2 «Кинджал» з повітряного простору Російської Федерації. Ці ракети доволі швидко, як ми знаємо, долають великі відстані, адже розвивають високу швидкість, так і, власне, бачимо, що з 4 бортів мігів 31-х К запуски ці було здійснено.